Я українка, громадська діячка, волонтерка, займаюся альпінізмом. І в 24-му році я була на вершині містера Евереста, найвищої гори світу. Коли почалася війна, я була в Чилі в експедиції по сходженню на вулкан Охос-дель-Саладо, найвищий вулкан Північної Америки. І ми дізналися, коли почалася війна. Вже були в нас на наступний день повинен бути вихід на вершину, штурм так називаємий. І ми закрили експедицію і повернулися більшість в Україну. Хлопці поїхали воювати, а я повернулася і почала свою волонтерську діяльність, тому що це було надважливе завдання кожного українця в той час. Як ти працювала тут? Ми почали працювати з Ворзеля, тому що я там народилась, зараз проживаю в Бучі. У нас така була можливість, тому що в той період часу видатного українського композитора Ігоря Дмитрича Поклада вдалося вивезти з його сім'єю одному з казаху, який мав цю можливість. І коли вони виїхали, ми почали оцю діяльність волонтерську. Ми вже розуміли, що він може спробувати ще повернутися в сіру зону, де окупація була, і забирати ще людей. І таким чином ми почали працювати. Ми знаходили гуманітарну допомогу, нам допомагало дуже багато знайомих, друзів, взагалі незнайомих людей, які розуміли, що це потрібно зараз. Формували спеціальні набори, продуктові ліки. І пан Константин заїжджав в цю сіру зону, забирав людей, завозив на продукти. І таким чином ми цей весь період окупації в селищі Ворзель працювали. Ну, коли кацапи йшли, ви були перші, які Так. заїхали? Як це було? Ближче до кінця березня 22-го року ми розуміли, що щось відбувається. Наші війська ЗСУ починають активні штурми. Тобто, ми відчували, що може якийсь вже бути цей кінець. І так і сталося. Активні штурми, вдалося видавити звідси цю погань. І першими ми заїхали в селище 31 березня разом з ЗСУ, і нам вдалося почепити прапор в селищі Ворзель, прапор України. Ось, це була видатна подія, тому що, знаєте, коли бачили людей, які там живуть в окупації, вони були раді всіх бачити, і це був подих життя. В той період часу, знаєте, мені хотілося просто взяти і таким рушником накрити всіх людей, які там прожили в цей період часу в окупації в нашому Бучанському регіоні, в Бучі, в Ірпені, в Ворзелі, Макарові, Бородянці, Гостомелі, тобто ви знаєте ці селища і міста. От таке бажання було, знаєте, всіх зігріти, надзвичайний. Коли була ця ідея ходити на Маунт Еверест і принести туди бучанську прапор? Насправді кожна людина, точніше, котра починає ходити в гори і зв'язує себе з альпіністським спортом, має на меті що саме? Зійти на саму високу вершину світу. І це не казка, це правда. І коли я в перший раз ходила в гори, я зрозуміла, що прийде час, і я спробую піти на Еверест. І Чилі в 22-му році – це була моя підготовка до квітня для того, щоб я пішла в першу експедицію на Еверест. Почалася війна, звісно, цю мрію потрібно було відкласти, тому що дуже було багато роботи волонтерської і іншої. І через 2 роки багато було роботи, виїзди на нуль до хлопців, реабілітація, це все. І кожна людина також втрачає свій сенс. Ми і зараз знаходимося в постійному стресі всі, і нам постійно потрібна ментальна підтримка. І це була моя ментальна підтримка – почати знову ходити в гори. Я залишала оцю всю свою негативну емоцію там і готувалася до Евересту. Я повернулася в Чилі на Охос-дель-Саладо і за 4 дні зробила дубль. Після Охос-дель-Саладо перелетіли в Аргентину, я зробила Аконкагуа.
І 14 квітня 2024 року я відправилася в українську експедицію на Маунтин Еверест. Як це ментальність поставити, щоб ходити на такі гори? Ну, дуже гарне запитання. Насправді, першочергове, щоб піти в високі гори і взагалі в будь-які гори, які ти йдеш, це твоя голова, це твоє ментальне, психологічне здоров'я, відношення до всього того. Тому що в горах високих може відбутися підміна свідомості, і ти можеш втратити, ну, знаєте, таку мотив в тому, що ти там Брюс всемогущий, ну таким макаром, да, можна сказати це. І попасти в пастку. І ти не можеш цього зробити, ти постійно повинен бути на контролі, контролювати своє тіло, контролювати свою голову, бачити, куди ти ступаєш. І якщо ти це все вгамуєш в собі, ти обов'язково досягнеш вершини. Скільки днів ви туди йшли до Евересту? Експедиція на Еверест зачастую йде близько 50 днів. Ми зробили свій Еверест у 2024 році за 35 днів. Це підготовка, підхід до базового лагерю неділя, потім акліматизаційні вихіди вище, трохи вище метрів, там 6400, 6800, повернення назад в базовий табір. І очікування погодного вікна, так називаємо. Тобто постійно слідкуємо за погодою, і на Евересті цей період часу, вона буває, може неділю, може 2 дні, 3 дні, ти повинен потрапити саме в ці дні. І ми знали, коли буде наше вікно, ми до нього готувалися. Сам штурм вершини, проміжок часу 5 днів. Тобто ти з базового табору виходиш, кожного дня піднімаєшся в інший табір, вище, перший табір, другий табір, третій табір, четвертий табір. Це висота 7950, 8000 метрів. В мене був відпочинок там 4,5 години і почався штурм. Ми вийшли в 8:30 вечора і на 7 ранку ми дійшли вершини Евереста. Подумай про цей момент, коли ти був саме останнім кемп. І що ти думала в цей момент, які емоції ти зараз були? Насправді дуже складно передати ці емоції, тому що, знаєш, ти прийшов в штурмовий табір і розумієш, що десь близько вже ця вершина. Ну, це така ілюзія. А ще потрібно попрацювати, щоб до неї дійти. І там такі ефекти: балкон, там північна вершина, спуск, Хіларі Степ, і тільки потім вже вершина самого Евересту, пік. Я навіть, напевно, і не передам ці емоції, тому що ти вже, знаєте, настільки заряджений, це все, воно виходить, і ось не втратити цю підміну свідомості, щоб не відбулося, і ти досягнеш її, і ти акумулюєш всі свої сили. Але дуже важлива історія в тому, що менш з тим піднятися, потрібно ще спуститись. І ти повинен розділити свої сили. Страх, дійсно, він є. Я не можу сказати, що його нема. Тому що ти йдеш в непізнане, що там буде, як це буде. Трохи знесилення ти відчуваєш, втому. Такі емоції не дуже позитивні. Що думка в цей момент, в саме останній метр? Насправді в своїх наплічниках в гори я йду з певною місією, такою дуже надважливою для мене і для багатьох, тому що я несу з собою прапори своєї держави, прапор міста Бучі, прапор селища Ворзель і прапори бойових бригад українських військових. Тих бригад, які мені дозволили, надали цю можливість. Для них це велика мотивація, що дівчинка, тобто йде в гори, несе їхні прапори, це дуже таки важливо. Плюс в наплічнику в мене знаходиться балон, він приблизно кисневий балон. Ти йдеш в масці 7000 метрів, ти вже вдягаєш кислородну маску для того, щоб в тебе більш сил було. Тому що воздух розріджений, кисень розріджений, і ти не можеш просто дихати. Останній такий, знаєте, для мене важливий поштовх був останній – це Хіларі Степ. Це 100 метрів до вершини. Ти їх швидко не пройдеш, тому що це скала, ти вступаєш на каміння, якщо не каміння, сніг великий, то сніг ти не бачиш навіть. Там тремтять коліна, так факт. Але коли ти вже виходиш і бачиш, що 10 метрів і ти ступиш на пік самої високої вершини світу, от там вже немає ні страху, нічого. Ти просто в такій емоційній
піднятості знаходишся, що ти це зробив, ти тут. Тобто ти зараз виконаєш свою місію. Емоції неперевершені. Давай, Петулю! Берест! Ну що, мала, я тебе вітаю. Чи хочеш ти бути взірцем для дівчат? Насправді я такою себе рахую. Тому що зараз я точно відчуваю, що не тільки дівчата і молодь, що надважливе також для українців, вона підростає, живе зараз у війні, і я повинна бути для них зірцем, і я їм є. Є щось ти хочеш ще сказати, що я не зміг запитати? Є щось, якась думка, яка? Я хочу сказати, що українці – це надзвичайна нація. Коли потрібно, вони зійдуться в кучу. Коли не потрібно, розійдуться і будуть робити свою справу. І ми обов'язково переможемо в цьому випробуванні, в цій війні. Дякую.